Замлені у перший сніг на Луганщині станом на цю годину повністю або частково без електропостачання залишаються 60 населених пунктів, 419 трансформаторних підстанцій, без світла майже 20 тисяч абонентів. Як розповів генеральний директор Луганського енергетичного об'єднання Володимир Грицай, лінії електропередач не витримали налипання мокрого снігу та поривів вітру, подекуди їх пошкодили повалені дерева. Оперативно відновити електропостачання, за словами Володимира Грицая, неможливо. Бракує фахівців-ремонтників, пального для виїзду бригад та матеріалів для ліквідації пошкоджень. Непогода захватила практично всю Луганську область. Це і Біловодський, і Старобільський РЕС, Сєвєродонецький РЕС, Щастинський, Попаснянський, Напсковський. Приймаємо всі міри із тих ресурсів, які нам доступні. Формируємо бригади і відправляємо на ліквідацію последствий. Плюс обращаємося во всі місцеві адміністрації з просьбою виділення ГСМ. При сьогоднішній ситуації це надзвичайна ситуація, тому що якщо на даний час у нас температура 0-1 по області, і як-то з цим можна ще боротися, то при температурі -12-13 у нас буде час максимум 2. Потім почнемо вирізати на металлолом.